Вибори в об'єднаних територіальних громадах Чернігівщини не викликали серед людей ажіотажу. Чимало опитаних нами жителів області навіть не знали про волевиявлення. Однак подальша доля та розвиток місцевих громад багатьом із них небайдужі. Найбільше уваги серед громад, де 29 жовтня проходили місцеві вибори, привернула Ічня. Розголос про незаконне розподілення округів міською комісією набув всеукраїнського масштабу. Тривала судова тяганина призвела до її розпуску. Однак новостворена комісія пішла слідами попередників і вчинила так само, що мало не зірвало голосування. Проте великих проблем із голосуванням у день виборів не було. По моїй виборчій дільниці все нормально, нічого, як завжди. Кількість виборців у нас 1847. Одержано бюлетнів 1860. На по місцю перебування, тобто на виїзді, будуть голосувати на дому 31 чоловік. Єдине, що впало у вічі – це відсутність на дільницях інформації про кандидатів. Ще однією особливістю виборів по Ічнянськи стала велика кількість нових членів комісій. Серед них було багато медиків. Вчителям підняли зарплати, тому вони тепер частіше відмовляються від участі у виборчому процесі. Самі ж жителі Ічні казали, що хоча й розчаровані в українських політиках, та сподіваються на позитивні зміни. Не все так збувається, те, що ми хочемо. Ні, я вже ходила. Чоловіка буду чекати. Я вже ходила на вибори. Щось вони змінять, як вважаєте? Ні, нічого не змінять. Саме головне, щоб були дороги. Медицина в нас слабенька, звісно. Нема спеціалістів. Лора немає. Дитячі такі врачі, ну, слабенькі. Роддом то закривають, то відкривають. Понімаєте, неважно, звісно. Кричущих порушень в Ічнянській ОТГ зафіксовано не було, проте спостерігачі бачили людей, які заходили до дільниці з списками, в яких робили позначки про тих, хто голосував. У Талалаївці теж працювали з виборцями. Їм ставили позначки на запрошеннях. Спостерігачі повідомляли, що це відбувалося на дільницях в будинку культури. Проте після появи нашої знімальної групи підозрілі особи одразу залишили приміщення. Але члени комісії нічого про це навіть і не чули. Порушень не зафіксовано, ні на даний момент не зафіксовано ніяких. Ні з боку представників, ні з боку кандидатів у депутати, ні з боку представників там преси, які були. Всі зареєструються згідно закону. Привернули до себе увагу в Талалаївці кілька десятків хлопців в камуфляжі з національної дружини, які їздили від дільниці до дільниці. Та вони поводилися мирно і у скандалах участі не брали.